Бажаю всього кращого. Командирку відділення управління командира батареї Ірину Груздюк відзначили грамотою міського голови Тернополя. Вона розповіла, до війська потрапила після закінчення університету. Спочатку я служила радіотелефоністом, потім після того, як я прослужила певний термін, мене відправили на сержантські курси, присвоїли звання і поставили на посаду командира відділення. Ну, в подальшому у мене є намір поступати на офіцерські курси річні, тому що я своє майбутнє пов'язую тільки з військовою службою. Молодша лейтенантка Тернопільської військової частини Катерина Таранова отримала подяку командира військової частини. За фахом вона – фінансистка. Я працювала в банку і шукала цікаву альтернативну роботу. Тому вирішила, що армія буде хорошим продовженням кар'єри. Спочатку я прийшла солдатом, звичайним, потім поступово було підвищення до молодшого сержанта, а тепер вже молодший офіцерський склад, тобто молодший лейтенант. У Тернопільській військовій частині А-3215 служить близько 200 жінок, розповів командир Тернопільської військової частини Сергій Баранов. Це і повара, і медичні працівники, і радіотелефоністи. Зараз вже є і номери обслуг, стрільці, які служать, виконують обов'язки, несуть бойове чергування. У нас немає претензій щодо виконання обов'язок з жінками, тому що все одно вони проходять певний відбір. Безумовно, вони мають фізичні навантаження, але це все робиться згідно закону про соціальний захист військовослужбовця, тому ми не маємо права позбавити наших дітей і дітей цих жінок, в першу чергу, скажімо, батьківської опіки, тому в них є достатньо часу для приділення уваги своїм сім'ям. Свято весни, краси та кохання у військовій частині тривало близько години. Перед учасниками свята виступив чоловічий квартет «Акорд», заслужений артист України Андрій Підлужний подарував жінкам-військовослужбовицям понад 200 тюльпанів. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.